економним коломиянам повернуть гроші. Люди, яким вдалося зекономити субсидії, отримають їх готівкою. Для цього необхідно прийти до ЦНАПу і написати там відповідну заяву. Зробити це можна до кінця літа, а у вересні та жовтні вже почнуть виплачувати гроші. Отримати їх можна у будь-якому відділенні банку або через Укрпошту. По житлових субсидіях і мають можливість отримати цю економію у вигляді готівки. Максимальна сума повернення, як ми вже раніше з вами говорили, 695 гривень 79 копійок, тобто вартість 100 кубів газу. 695 гривень – це не означає, що кожен отримає саме таку суму, тому що ця сума залежить, власне, від тієї економії, яку провело домогосподарство. Це може бути і 10, і 20 гривень, може бути 200, але максимальна 695 гривень 79 копійок. За інформацією газогосподарства, 6300 осіб мають право, власне, на отримання цих коштів. І з 1 липня управління надання адміністративних послуг вже розпочало прийняття заяв. Хочу звернути увагу, що із заявою може звернутися тільки одержувач субсидій, тобто будь-яка стороння особа, інша звернутися з заявою не може. Але є різні ситуації, багато є хворих, лежачих, які особисто не можуть прийти. Цього моменту не потрібно лякатися. Інформацію про таких осіб можуть подати як управління надання адміністративних послуг, або безпосередньо до нас в департамент, і наш соціальний інспектор прийде додому і допоможе в написанні і отриманні ось такої заяви. Тобто ще раз, є така ситуація, що за станом здоров'я субсидент не може прийти, даєте нам інформацію, і соціальний інспектор прийде додому. Телефони 226-57, 218-13, будь ласка, на будь-який телефон дзвоните, і наші фахівці будуть. Із заявою можна звернутися до 1 вересня. У вересні-жовтні місяці буде проводитися відшкодування. Можна отримати як через будь-яке банківське відділення, так і через відділення Укрпошти. Тобто є два способи отримання монетизації, тобто економії. Ще раз, будь-який банк, якщо є відкритий рахунок, або Укрпошта. І тоді, якщо через Укрпошту, поштар принесе додому власне ці кошти. Я вже казала, 6300 домогосподарств можуть до нас звернутися. Уже буквально за 2 тижні, так, липня місяця, ми отримали 2294 заяви. Тобто громадяни йдуть, звертаються. Я теж прошу всіх прийти, написати такі заяви, отримати кошти, тому що якщо до 1 вересня громадяни не звернуться, вони просто їх, ці кошти не отримають.